Всім привіт! Привіт! Знаходжуємося на річці Південний Буг. Сьогодні у нас буде поплавочна рибалка. Он уже один поплавочок. Жінка закинула. Зараз я закормлю місце і закину другу. Також декілька донок на коропа закину. Вдома зварив пшениці, гороха і перловки. На карася коропа. Це просто топ. На донку в мене інша каша. Мастирку зробив. Щось похоже. Кукурузна крупа, пшено і жарена конопля, сім'я коноплі. І манки додав. Все по одній частині. Кормушки прикупив такі, як капітана Гака. Спробуємо у нас по річці. Як спрацює. На другу донку поцепив одну горошинку на волосі. Юрій гарненький карасик клюнув. А що, на горох? Ні. Черв'як? На мастирку. На мастирку? Угу. Ух, такий гарний карас. О. Юрій, ще одна покльовочка. Ну, такий невеличкий, але нормальний карасик. Ми сьогодні беремо крупнячок. Класна сома буде. Ах, була покльовочка. Почався дождик. Да. Але ж клювало. Є на горох. Яка плотва. Клас. Дощик пройшов. Так тихо-тихо стало. Ох, заглотило. Thank you.
щось попалось. Ах, ушло, а добре було, даже підняти не міг. На горох. Раз. Почекай, підсаку. Поводок тоненький. Давай, підсаку. Ось і карасик підійшов. На горох. Невеличкий такий, як тоді, але теж. Але теж нормально. Ще один карась. На горох. Все на горох клює. Так-то. Не перевіряв. Години дві донку на коропа. Там плотва сидить. Нормально. Даже не дергалась. Плотва, звичайно, це топ за сьогодні. На волос. Взяла на горох на волос. Завел. Не спіши. Зараз вийде. Гарний карас. Зараз підсаку. Секунду. Донки на коропа поки мовчать. Через годинку будемо на сома закидувати. Попробуємо, як тут з сомом діла. Гарний карась. Є. Хто у нас там? Який карасик попався, а? І так гарно потягнув того поплавця. Так, у нас пацака. Знаєш? Кітя, тобі такого великого карася буде трохи забагато. Грам 350. Щось не жалко, якийсь карасик. Такого великого? То давай, хоч, давай плотвицю достанемо дому. Мені ні то не жалко. І мені не шкода. Закинь, будь ласка. До речі, карасик клюнув от на такий пуф. Це підписчик порекомендував.
от таку плотвицю давно. Довольно пішла. Все. Так, зараз закину одну снасть на сома. Вже сутеніє. Є в мене скільки. Зараз щось придумаємо. Так її називають річною мідією. А у нас вона скілька. Скільку надіну, мідію надіну посередині. Щось воно розлазиться все. А на гачки ще продублюю медведкою. От таке у мене общежиття квартири для вовчків. Класні коробочки в Аврорі покупав. Тут ще ніколи на водосховищі річки Південний Буг не рибачив на сома. Тут у нас є дійсно монстри соми. Тільки, правда, ловлять не тут їх, а трохи там нижче. Там є затоплена вулиця старого села Погріба. Там і лежать добрі соми. Ставити бейтранер чи ні? Не буду. Ага, була поклювка. На медведку з мідії. Сом щипнув. Ну, це видно сразу, не мілочовка. Так, треба бути тепер насторожі. По часу 20 хвилин 10-го. У мене є ще рівно годинка. От як. Паук паутину звив. Між футбищами на сома. Мовчать донки. Слідуючий раз спробую в іншому місці порибалити на сома. Тут поки не дуже, так сказати. Може погода. Сьогодні дощик не раз спускався. Вітер мінявся раз за три. Ну що ж, подивимося на улов. Сьогоднішній. О, хлюпає за добре. Ні, ну рибки є. Поварити і засолити. Надіюсь, рибалка сподобалась. Дякую за перегляд. До зустрічі. Сома обов'язково розловлю.
і коропа. На коропової рибалці вже шостий раз, поки не можу підібрати ключик. Нічого, підберу.